So you driver, yeah? Huh? How many years? 28. 28 years the driver. This is your truck? Company truck. Super, good, thank you. Thank you. Foarte водитель. Бачиш, баба водитель, 28 год, каже, водителем. Он с собачкой ездит. Такого еще не бачили. Кажу, можно снять? Сказав, що пікчена. І каже, можна. Так, отак, ребята, життя продовжується. Не тільки хлопці молоді з дівчатками. А американці працюють довго-довго. Остановився на лавс тракстапі. Треба піти перекусити. Всю дорогу дощ, ливень, а тут трошки остановилось, трошки перестав, так піду зараз перекусить. Так, треба виїхати, бо тут погода буде дощова, треба тікати до Небраски, там погода може вже буде лучше, бо дощ лупить, нічого не видно. Треба буде триматися. Так, що, піду зараз. Подивлюсь, що там можна. Можна прикусити. Все, все хорошо всім. Бувайте живим, здоров'я мені. Щасливого пути. Пока-пока.